Оксана! Привіт! Привіт, Ліль! Мам, я пізніше не буду, добре? Да? Привіт, як справа? Давно не бачилися вже. Все дуже класно. Ось повернулася із Польщі. Польщі? Так, була на танцювальних змаганнях. Ого! Як успіхи? Я знаю, що танцювальні батли – це твоє. Батл. Поєдинок. Битва. У цьому випадку – танцювальне змагання між учасниками для виявлення найсильнішого з них. Все дуже класно. Ось познайомилась з новими людьми. Багато вражень, багато інсайтів для себе отримала. Інсайт. Розуміння чогось неочевидного. Інформація, яка дає таке розуміння. До речі, зайняла друге місце. Ось, дивись. А ще фотки. Слухай, у тебе такий крутий аутфіт. Аутфіт. Повний комплект одягу, який включає в себе також прикраси та взуття. Самі підбирали? Чи хореографи? Ні, уяви собі самі. Ми з мамою весь Тернопіль, всі магазини, весь базар обійшли. Але не знайшли. Довелося шити під замовлення. Та я не тільки про костюм, я про Зізі також. Зізі – це тонкі готові косички, які вплітаються до кінця довжини власного волосся. Де тобі дуже пасують. Одразу така колоритна афроамериканка. Хто тобі заплів їх? А в перукарні, он там, недалеко. Нова послуга. Ти собі не уявляєш, як це було важко просидіти 4 години. Це був просто треш. Треш. Щонебудь неймовірно жахливе, що викликає подив і відразу. Ти як ти потім їх розплітала? Це також був треш. Ще плюс 6 годин. Ага. Отак, знаєш. Сижу така, а вони такі вплетуть мені.